На Полтавщині мінімальний штраф за незаконно зрубану ялинку становить понад 1000 гривень. Усе залежить від діаметра пня та оцінюється від 498 гривень 45 копійок. Також за незаконно зрубану ялинку накладають штраф від 510 до 1020 гривень за адміністративне правопорушення. Мінімальна сума, яку доведеться сплатити за браконьєрську ялинку, становить 1008 гривень 45 копійок. Про це повідомили на офіційному сайті Полтавського обласного управління лісового та мисливського господарства. Нагадаємо, ялинки від лісівників на Полтавщині коштуватимуть від 54 гривень за дерево до 1 метра, 72 гривні 1-2 метри та 96 гривень 2-3 метрове дерево. Їх можна придбати у будь-якому лісництві області.